вода течет. И что? Оттуда. Ну, оно здесь может с той стороны. Значительно то-то. Но не может оно стыкнуть. Сейчас принесут инструмент, залезу туда, посмотрю. Но только надо раздеться. У масках із інструментами в руках шукають прориви у трубі. Попри тотальний карантин, комунальні служби міста працюють без перебоїв. Спеціальна техніка, але без вправних рук не обійтися. І зараз буде видно стик іншої плити, чи потрібно далі копати. Бачите, ми бачимо, що ми не можемо її підняти, нам потрібно далі копати. Копати ями та підіймати плити комунальникам доводиться регулярно. На застарілих мережах пориви – звичайна справа. Цей виявили при плановому обході. Виявлений виток з гарячого водопостачання, з трубопроводів гарячого водопостачання. Для того, щоб підприємство не несло збитків, ми стараємося вчасно реагувати і ліквідовувати ці витоки. І так в режимі 24/7. Під час карантину теплопостачальне підприємство працює, не згортаючи рук. Тут карантин. Доводиться вам працювати під час карантину? Так, да. А хто буде? Так як у вас немає карантину, так і в нас поки немає карантину. Нам потрібно надавати гарячу воду і опалення людям. Проте за спожити вчасно розраховуються не всі. Попри щомісячні знижки, з тепловиками не розрахувалась майже третина споживачів. Ні, ще не розрахувалися. У нас 15-й рік, третій місяць не дає зарплату. А ми чекаємо дідову пенсію. Ті, хто сплачують вчасно, боржників не розуміють. Як це не платити? Ну як це не платити? Ви що думаєте, що не можуть, не платять той, хто не може, той, хто не хоче? Платити, я вважаю, що обов'язково не тільки за тепло, за все треба платити. Я хочу мати послугу, я повинна за них платити. Загалом борг вінничан перед підприємством сягає 134 мільйонів гривень. Більша частина цієї суми накопичилась за попередні місяці. Тож затримки з оплатою не мають жодного відношення до пандемії. У Вінниця міськтепло попереджають, від сплати за комуналку карантин не звільняє. Зараз шириться інтернетом фейкова інформація щодо того, що є відстрочка на сплату комунальних послуг. Ні, такого немає. Лише прийняли закон, який передбачає тимчасове нестягнення штрафних санкцій. А ще містянам нагадують, якість послуг підприємства, а відтак і тепло в домівках, напряму залежать від сумлінності споживачів. Ми змогли поремонтувати, замінити ще більше теплових мереж та мереж гарячого водопостачання, від чого також залежить якість надання послуг споживачам. Тобто ми змогли би ще більше, ще краще, ще якісніше надавати послуг. Ольга Інгульська, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта».